Я рада вітати вас сьогодні на нашому занятті. Сьогодні ми намалюємо ось таку композицію з польовими квітами. Але, що цікаво, у всіх нас вона вийде своя, вона вийде різна. Отже, перед нами білий листочок. Що нам потрібно зараз зробити? Накреслити поля. Бо ось це повітря, яке по краю воно надає нашій роботі такого художнього ефекту. Такі роботи гарно оправляти в рамочку. Бо якщо ми не відкреслимо собі ось ці кордони, то дуже любимо вийти. І ще можна й за рамки. І ось для того, щоб не виходити за рамки, малюємо собі рамочку. Яка ширина? Десь як один пальчик. Що я зробила? Можна також зробити так. Але в мене тут такий щільна підложка із ДВП, тому мені було зручно зробити ось так. Я пальчик на край поставила. Поставила олівець і йдучи по краю своєї підложки, накреслила, намалювала рамочку. А можна від руки просто собі відкреслити, але ледь такою помітною лінією, щоб було помітно тільки вам, і щоб ви пам'ятали, що за цю лінію виходити не можна. Це ось всерединці наше поле для малюнку. А на цьому полі ми будемо і малювати наші польові квіти. Який буде розмір квітки? Ставимо долоньку, робимо відміточку справа, відміточку зліва. Це ширина нашої квітки. Малюємо коло. Ви малюєте ледь помітною лінією. Я тисну так на олівець, щоб було гарненько вам видно. Далі. Долонька, але мінус мізинчик. Знову. Три пальчики тут у нас виходить. Роблю дві відміточки. Це ширина нашого кола. І ще в нас буде такого розміру. І ще одна квіточка, наприклад, тут. Від руки. В нас сьогодні довільна композиція, тому вчимося малювати рівненькі кола. У кожному колі намалюємо таку серединку. Так. А ще в нас будуть маленькі квіточки або ягідки. Вони в нас будуть розміру ось так, як два пальчики ваших. Хто в нас? Два пальчики дитячі або один пальчик дорослий. Ось такий розмір. А розмір ягоди малий. Так їх розкидаємо по нашому полю. Де нам хочеться? Де пусто? Де не вистачає? Вся площа нашого поля повинна бути опрацьована. Можна ще зробити кружечки по меншенькі квіти.
Ось як. Два. Ширина двох пальчиків. Я приклала обоє. Так, ми сьогодні повчилися робити кружечки. А ще в нашій найбільшій квіточці також зробимо кружечок. І тут хай буде кружечок. І тут. Оці великі наші кружечки ми розріжемо навпіл через середину. А далі оцю половинку я візуально ділю на три частини і також розрізаю. В сумі в нас квіточка розрізана на шість частин. Уявіть, неначе розрізаєте пиріг чи піцу. Ось це весь кір. Чекаю вашої готовності, і ми йдемо далі. Якщо десь квіточка вийшла не кругла, то можна уточнити. А можна і так залишити. Квіти в природі також не ідеальні. Всередині оцього жучка я стираю. Можна не витирати, воно перекриється фарбою. Це той момент, коли можна послабити лінії. Пам'ятаєте, я казала, щоб не тисли на олівець, але якщо хтось перестарався, то можна резиночкою бити. У мене завжди на кінці олівця ось такий їжачок резиночка. Дуже зручно. Чекаю на вашої готовності і переходимо до фарб. Працювати сьогодні будемо і кошачим пензликом, і звичайним. Спробуємо, поки будемо працювати, спробуємо знайти різницю, яким же зручніше. Ми готові. Готові. Готуємо сьогодні, як ми бачимо по малюнку, в нас багато жовтої фарби, трішечки червоної. Буде синенька фарба і, звичайно, зелена. Можна всі фарби підготувати на палітрі, якщо ви працюєте з гуашу. Я працюю з акрилом, тому я буду поступово і почну я з жовтої і червоної фарби. Жовтої багато, а червоної зовсім-зовсім трішки.
пензлик, нагадую, звичайний пензлик. Я набираю жовтеньку фарбу. Ось так. Гарненько так вмочую, щоб з двох сторін було. А на сам кінчик зовсім-зовсім трішечки, щоб було видно тільки вам, я набираю червону фарбу. Ось так. В нас буде один мазочок, але дві фарби на пензлику. Ось так. В жовту, а кінчик в червону. Спочатку так смачненько. З обох сторін пензлик в жовту, а кінчик в червону. Зовсім-зовсім червоного, зовсім трішечки, як ми спеції додаємо до страв. І ось ми поділили квіточку нашу на 6 частин, і в кожну частину будемо вписувати пелюсточку. Пелюсточка буде повторювати форму. Форму. Тут у нас такий трикутничок. І ось цей трикутничок, цю частинку з одного боку пелюсточку вписали, з іншого боку пелюсточку. Після кожного разу я оновлюю фарбу на пензлику. З одного боку. Іншого. Мазочки можуть бути вигнутими, як у мене. Або можна ці пелюшки робити прямими. Зараз покажу квіточку. Можна робити ось такі прямі пелюсточки. Як вам зручніше? Цей мазочок в Петриківському розписі носить назву перехідного. А в нас залишилось ось тут біле місце, то малював вигляді мазочки, як і я. Що потрібно зробити? А вписати сюди прямий мазочок посередині. А можна навіть два. Як такого виходить? Ці мазочки будуть трішечки находити на папері. Роботу можна повертати. Зручне для вас положення. Від того, скільки ви набираєте ось цієї додаткової фарби на кінчик, буде залежати, якого забарвлення у вас буде квітка. Бачите, я набирала досить багато, і в мене вийшло червоно. В мене ще є дві квітки, я їх хочу все ж таки постаратися зробити жовтенькими. Отже, я буду набирати на кінчик фарби зовсім трохи. На ці двох квіток роблю те саме. Спочатку вигну ці мазочки. А можливо, ви захочете зробити премію? Пані Лілія, а що це буде за квіточка?
називається? Квіточка? Можна її назвати соняшник. Може бути якась така фантазійна квіточка. У нас сьогодні польові квіти, тому ось що там є. Може, рудбеки вона має. Квіточки невеличкі, невеличкі квіточки сонечка. Знову в мене виходить дуже червоно. Виполіскую гарненько. Венджелика знову набираю. Товстий і зовсім трішки червоного. Я завжди його набираю більше, ніж потрібно. Пані Ліля, Так. ми ще повернемось до теми ягідок. Повернемось. І ягідки, до речі, ми і сьогодні помалюємо. Я хочу додати їх в сьогоднішню композицію. А як там надалі буде? Я, до речі, не знаю, бо в нас пані Анна зараз не може бути присутня на заняттях в четвер деякий час. Тому, можливо, в нас будуть на деякий час канікули, а можливо, і буде заняття на наступному тижні. Слідкуйте за оголошеннями в групі. Я там напишу. Можливо, на деякий час зробимо перерву. А так ще помалюємо, ще в планах і ягідки помалювати багато. І ще я хочу показати вам техніку продавлювання. Дуже цікава техніка. Ось всі квіти, скільки ви намалювали, саме великих квітів сьогоднішній композиції, всі квіти ми ось так от заповнюємо. В мене їх три. Можливо, в кого одна або п'ять. Хотіла жовтеньке, в мене вийшло червоне. Нічого, також яскраве. Дочекаюся, поки вони висохнуть. Можливо, ще додам якогось кольору. На цьому пензлик виполіскуємо і відкладаємо. Далі будемо працювати кошачками.
кошачкою і ще таким цікавим інструментом, як допрацювати піпеткою. У вас, напевно, під руками ватна паличка. І ось що до ягідок. Для ягідок я візьму блакитний колір. І ось ці кружечки, що в мене є. Я намалюю ось такий овальчик. Овальчик для чого? Овальчик для плодоніжки. Тут буде наша ягідка під'єднуватись. Я намалюю це тільки в одній ягідці. А інший я буду малювати по пам'яті. І що я роблю? Я нанизую на ось цю лінію від виточки. І заповнюю оцю всю форму, окрім того, що я намалювала, відокремила овал, той овал залишаю, а так інше заповнюю крапочка від виточки. І в інших ягідках, хоч пам'ятаю, що тут у мене буде плодоніжки. Іншу площу заповню. Крапочка. Це в нас буде, ну, мабуть, ягідки ожинені. Блакитне. А можливо, хто захоче червоне взяти. Якщо червоним, то ягоди малини. Ці ягідки можна навіть тапати, набирати фарбу з баночки, а можна через палітру, як зручно. Якщо багато фарби набрали на піпетку, то можна навіть взяти фарбу з попередньої ягідки, от як я зараз беру попередню ягідку, бо в мене ось ця така дуже вже темна вийшла. А я хочу, щоб у відбиточку трішечки був відблиск сонечка. Біленький. Я люблю, коли ягідки такі напівпрозорі. Тут в мене ягідки. А якщо ви по колу заповните такими кружечками повністю і не залишили для плодоніжки, нічого страшного, це будуть такі квіти. Бачите, в мене тут квіти. А в цій композиції будуть ягідки. У мене залишилось іще. А, поки піпетка в руках. Зелена фарба. І ще я хочу потапати зеленим у центрі моїх квіточок. Заповнити ось ці серединочки, щоб зовсім-зовсім не було білого.
Білий може проглядати тільки у відбиточку. Можна, щоб трішечки ці крапочки находили на попередні, на листочки, щоб білий зовсім не проглядав всередину. Це важливо. Ще де у нас будуть серединки? Тут в мене ще є дві квітки з бори. Я вже поки у мене тут зелена фарба і поки піпетка в руках. Я тут також собі всерединці поставлю по декілька крапочок. Можна 4, можна 5. Ось так є. А от тепер кошачка. Кошачка, це пензел, що виготовлений з хутра котика. Котики зараз линяють і охоче діляться своєю шерстю. Хочеш, не хочеш, а взяти прийдеться. Ми беремо трішечки такої шерсті, примотуємо на паличку. Котик зовсім не ображається і радо ділиться з нами шерстю. І виходить ось такий пензлик кошачка. Кошачкою малюють тільки петриківський розпис і тільки українці. Бачите, як цікаво, який унікальний пензлик і унікальний розпис у нас є. Я все ж хочу додати свою композицію жовтого. У мене тут дві квітки, вони ще не заповнені. І я зроблю відбиточки жовтого по колу. Кінчик пензлика буде дивитися у серединку такої квіточки. А можливо, ви захочете, щоб кінчик дивився назовні. І тоді у вас вийде така квіточка, цікава їжачок. Можна і так, і так. Така квітка, як знаєте, у ромашки. І ось така жовта ромашка. Знову ж таки, я поверну малюнок, бо фарба всюди така жива, щоб не наробити плямочок. Якщо вийде наробити плям, то їх можна також обіграти у квіточку. До речі, до польових квітів також, хто захоче, можна додати метелика. Як намалювати? А тут вже нехай вам підкаже кошачка ваша і ваша рука. От згадайте метелика, який є, і зробіть декілька відбитків кошачки. Цікаво, що кошачку не зможе замінити ніякий інший пензлик. Кошачка може робити, тільки кошачка може робити ось такі відбиточки крапельки. Можна, звісно, і іншим пензликом пробувати робити. Але вони вийдуть не такі. І знадобиться більше часу для опанування такого пензлика. Маємо зараз квіти і ягоди, але вони літають у повітрі. Так бути не може. Все повинно рости, повинно бути до чогось під'єднано. Окрім, звісно ж, метелика. Метелик літає, йому можна. А квіти не літають. Отже, в нас квітка, садимо квіти. Квітка в нас буде рости стеблина. Але пам'ятаємо, у вас є рамка, за цю рамочку не виходимо. Ця квітка, вона також буде рости.
А з тобою вона буде ховатися десь за цією пліткою, і визирати вона буде ось тут. І ця плітка зростає. А тут з тобою вона виходить. Не забуваємо під'єднати і ягоди. Коли я малюю з тобою, я малюю самим кінчиком пензлика. Я сильно не тисну на пензлик, тільки кінчик. Десь цибулинка ягідок буде ховатись за квіточкою. Ми ще додамо. Зараз все приєднаємо, все посадимо і ще додамо травички на нашу композицію. Ось так, все нібито під'єднано. До ягід ще додамо листочки. У мене зараз на пензлику два кольори: світло-зелений і темно-зелений. А можна робити одним. Я час від часу просто вмочаю в один колір вимішки для того, щоб був перехід. Мені так цікаво. До кожної ямки. Тут в мене пусте місце і кудись оця ягідка йде, не зрозуміло. Я не хочу малювати велику стебину. Що я зроблю? А я намалюю тут листочок. Листочок і стебиночка. На цю стебиночку одягнемо ось такі відбиточки. І ще один такий листочок і стебуємо. І знову одягаємо зерно, відбиточки. Цей відбиточок носить назву зерно. Ще раз показую, як я роблю. Я роблю відбиток в довільному місці. Я роблю відбиток. Потім малюю стебуємо. І на стебину одягаю відбитки. Такими листочками я заповню свою композицію. Всі пусті місця, щоб рівномірно було листочки всюди. Вони можуть бути довші або коротші. Тільки пам'ятайте основне правило, не виходимо за рамки. І зберігаємо баланс. Скільки листочків ми додали зліва, стільки додаємо
Є справа. Поступово рухаємося зверху роботи вниз. Означає світло зелене, темно зелене і додаю. Я заповню свою роботу різними видами польової галочки. До кожної такої травички їжечка хочу додати ось таку травинку петушинку. Як робити? Вмочила в світло-зелену, темно-зелену квіткінчика, натискаю і виходжу на гостину. Ще раз. Квіткінчика. Натискаю і виходжу на гостринку. Якщо фарба зірвалася, от як у мене вийшло, я розпочинаю з самого початку. І на гостринку вийшло. Знову ж таки, додаємо рівномірно. По всьому листочку, де не вистачає таких травин. Як ви помітили, коли ми малюємо, не тільки петриківський розпис, взагалі в малюванні ми йдемо від найкрупніших елементів. Ми розпочали з цих великих квіточок, потім середні елементи намалювали, це ягідки, ось і менші квіти. Далі ми намалювали ось ці колосочки, листочки. Зараз ми малюємо травичку, а потім ми ще додамо таку дрібноту. Я покажу зараз. Намалюю ось такі травинки-петушинки, вони називаються. Чому петушинки? Бо схожі на пір'їнки у хвості пірника. В народному розписі ніяких таких складних термінів не придумували. На що схоже, так і називали. Мазочок – зернятко. Похилене зернятко буде криве зернятко. Три зернятка поряд буде горішок. Травинка схожа на пір'їнку – петушинка.
А малюнок на папері, ось такий, як ми малюємо з вами зараз разом, це буде мальовка. Бо малюємо ж. Листочок не приєднаний. Дивимося, якщо якийсь листочок ще не приєднаний, який листочок літає в повітрі, все садимо, все повинно бути приєднане. Нічого не літає у повітрі, якщо це не метео, якщо це не пташка. А далі малюємо ще дрібнішу травочку, як самим кінчиком я малюю ось такий вусик. І на вусик самим кінчиком пензлика одягаю малесенькі зернятка з одного боку. І з іншого. Такі травинки, зернятка можна одягнути на оці стеблинки з яєтками. І всюди те нам здається, що пусто. Тут зверніть увагу, пензлик вже працює не на весь свій розмір, а працює тільки кінчик. Тобто ми притискаємо малесенько тільки кінчик. Стеблинка. Одна стеблинка. Ледь-ледь доторком маленькі листочки. Слідкую, щоб в мене всі місця були пропрацьовано. Травинка на травинку знаходити. Ну, в порядку виключення десь воно й може знайти, але виключаємо це. Великі квіти не можуть в Петриківському розписі. Квіти не можуть перекривати квіти. Для травички правило також поширюється, але травичка може де-не-де торкнутися. Не з травичкою не зловживайте це. Я дивлюся, оцінюю свою композицію. У мене ще ось тут кутики не пропрацьовані. Сюди можна додати листочки. Тут вже фантазія. Тут вже неможливо повторити за мною. Бо у всіх буде, як я й казала на початку, у всіх буде своя композиція. Ось тут, до речі, той час,
Якщо ви поставили десь плямочку, її можна закрити краличкою. Заповнюю всі-всі проміжки. Щоб всюди рівно не було. Чим більше на вашій роботі буде ось таких маленьких елементів, тим вона буде ажурніша. Травичка буде визирати з квіточок. Травичка буде визирати з ягідок. Ця робота, як бачите, гарна буде для практики саме травички. Ну і ягідок. Ягідки, напевно, це найпростіше в розписі. А ось травичка, вона потребує уваги, бо вона тоненька, повинна бути легенька. Слідкуйте, щоб кінчик вашої кошачки давав гостренький відбиток. Якщо потрібно, не забувайте знімати фарбу з кінчика. Я зараз оцінюю свою роботу. Доповнюю її світлою травичкою, світло-зеленою. Бо деякі травинки вийшли темноваті. І ось таким чином я висвітлюю. І ще в цю сторону додам ось таких маленьких травичок, бо бачите, тут їх багато, а в цьому боці їх немає. Ось також оцінюйте свою роботу і з цього боку. Все повинно бути рівномірно.
Роботу можна оздоблювати безкінечно. Тільки ви можете відчути, коли вам вже досить, коли варто зупинитися. У мене ось настав той момент. І в мене також довершена робота. Я бачу, ви фотографуєтесь. Я чекаю вашої роботи. Хто працював зі мною в студії і хто буде працювати зі мною в записі, показуйте ваші роботи, залишайте коментарі під цим відео. Це я кажу для тих, хто буде дивитися в записі на Ютубі. Залишайте коментарі, залишайте ваші питання, ставте лайки, підписуйтесь. Дякуємо, пані Ліля, за заняття. Вам.